Пані Тетяна має родинну справу. Каже, сестрою тримають корів, а з молока роблять сири, сметану та вершки. Домашній творог, стоїмості творога за кілограм 160 гривень, домашня сметанка, стоїмості за кілограм 120 гривень, домашні бринза, сулугуні і домашнє масло. І є у нас домашні вершки, стоїмості вершки 250, і є заводські 160, але ті дуже гарно збуваються, відрізняються відсотками і ціною. Каже, ціну від початку року не змінювала. Цінова політика так і залишилася. Хоча всі кажуть, що подорожчало, я б не сказала, бо я ж торгувала до Нового року і після Нового року. Її сусідка по прилавку Тетяна Жила розповідає, зросли витрати на виробництво, тож і коштують молочні продукти тепер дорожче. Для людей, ті, що купляють, кажуть, може й дорого. Для нас, ті, що ми, бо нам треба купити, і сіно треба купити, і той же ж комбікорма, все там, це не дорого. Щоб мені сюди приїхати, то затрати великі, виходить. Тут за місце, за лабораторію, треба ще справку взяти і за бензин заплатити, то около тисячі тільки одна поїздка. Коли приїздить в Черкаси, ділиться Софія Овдій, завжди йде на ринок за домашнім молоком для родини. Ну, я розумію, може трошки зависока вона, але ж теж треба скотину чимось нагодувати, щоб вона дала молочко і воно було добре. Українське молоко не може бути дешевшим від європейського, пояснює керівниця проєктів Асоціації виробників молока Олена Жупінас. Каже, собівартість нашого молока така ж, як і в Європейському Союзі. Молока в Україні виробляється менше, ніж це необхідно молочним нашим заводам для того, щоб забезпечити українців якісною молочною продукцією. Тому вони пропонують виробникам молока вищі ціни. А з боку виробників молока можу сказати, що серйозно ростуть затрати на виробництво. Вартість сирого молока у 2023 році порівняно з 2022 зросла на 14%. Та ріст цін на готову продукцію був двічі меншим, додає Олена Жупінас. Ціни на готові продукти, такі як молоко і кисломолочні продукти, до яких відносяться кефір, йогурти, сметана, зросли на 7-10%. На тверді, на півтверді сири – на 7%, а на вершкове масло – на 40%. Хочу сказати, що починаючи з січня 2024 року ціна на сире молоко була сталою, а в лютому ми навіть спостерігаємо незначне зниження ціни. Так, за першу декаду лютого ціна на сире молоко знизилась приблизно на 1%. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.